Повертаємось до вас, 9.17, радіо Буковинська хвиля, ви слухаєте зараз нас. Ну і, як і обіцяли, у нас сьогодні вау-гість, Олежик, кажи, хто там? Вау-гість, його звати Костя Лукінюк, має сценічне ім'я Костя Вайлон, правильно я сказав? Вайлон, так. От, добре, що я не озвучувала, бо я би неправильно прочитала. Із моєю англійською то все. Я думаю, дуже багато чернівчан за останні 2 місяці, і не тільки, вже з тобою познайомилися набагато ближче, бо всі чули, як ти віртуозно граєш в самому серці нашого міста, на вулиці так. Кобилянської. Знаєш, як я бачила? Я тільки по відео, бо хтось знімав сторі з моїх знайомих, кажуть, вау, ну це крало. Я ні разу не бачила цього вживу, і сьогодні в мене буде така можливість. Так. Можна я ще скажу, перед тим, як ти відповіш, ми ще нічого не спитали, вже багато говорили. Насправді, на Кобилянську якось завжди грали музиканти не такого класного рівня. А тут дивишся, і тут ніби це чернівці реально, правда? У нас так класно вміють грати. Як справи, Костя, розкажи. Друзі, всім привіт, доброго ранку, вас вітає Костя, дуже дякую за такий інтродакшн, все в мене, все супер, я дуже радий бути тут, дуже радий ділитися музикою з людьми, я в принципі так і планував, на жаль, трохи обставини, трохи інші, але все рівно я планував повернутися сюди з Америки і ділитися таким американським досвідом шоу, ентертейнмент, оцього всього. І, в принципі, на Кобилянській ми з Маркіаном, з моїм братом, можливо, нас всі бачили, брати Лукинюки на Кобилянській завжди, кожного дня. Ось так, що ми грали ще, можливо, мені років було 8, ми виходили, тому що це ж, це така перлина чернівців, взагалі перлина України, Кобилянська вулиця, це, таких дуже мало є взагалі в всьому світі. Де я лише не катався, завжди хотів знайти... Ти бачиш, щось схоже, так? Так, завжди хотів знайти Кобилянську, але для того, щоб там побувати, мусив повернутися сюди в Чернівці, так що для мене це велике щастя ділитися радістю і ділитися музикою з людьми, особливо зараз, тому що в нас зараз є стільки людей, які переселенці, біженці, і для цих людей їх треба відволікати. І я думаю, що це якраз в цьому полягає моя місія. Ми маємо зараз максимально час, який в нас є, використовувати для того, аби анонсувати захід, який пройде завтра в Чернівецькій обласній філармонії Music Hall. Так. Що там має бути, будь ласка, розкажи. Всі приходьте, завтра буде неймовірно круто, буде моє американське Костя Violin Show. В Америці вже всі до цього звикли, я вже таких робив сотні різних. І мені дуже-дуже хотілося, це була одна з моїх великих таких мрій, приїхати назад до своїх рідні Чернівці, в рідну Україну, і пограти для вас усіх такі американські, такі зарубіжні, таке просто шоу. Це не буде концерт, це буде власне шоу, тому воно так і називається Костя Вайлен Шоу. Олежик, ми йдемо? Я думаю, ми обов'язково підемо. Скажи, будь ласка, чи ще є квиточки і як можна потрапити для того, аби завтра бути там присутнім? Так, квитки ще є, квитки всі в касах філармонії, на Карабасі, в мене в сторіс, заходьте до мене, Костя Вайлен, я завжди перепощую ці всі постери, там є номер по телефону, до якого можна позвонити, замовити квитки. Обов'язково всі приходьте, всіх запрошую, приводьте друзів, дітей, там буде дуже-дуже круто, там будуть звучати світові хіти, українські хіти і взагалі просто таке шоу, якого ви ще не бачили, тому що там буде дуже багато моїх теж талановитих друзів, яких я запрошую, і це все секрет, так що всі приходять. Яка там година? Бо щось я прослухала. Я на коту? На п'яту годину, вечора, так. На 17-ту. Дивися, написано, що ти навчався в Нью-Йорку. Так. Скажи, будь ласка, крім Сполучених Штатів, де ще вдалося зіграти якісь такі найяскравіші спогади, найкращі виступи, от станом на зараз, на сьогоднішній період, для тебе особисто? Всюди, де я лише не був, і в самих Штатах, самі Штати – це от як 50 різних країн, тому що там 50 чи 51, я мушу знати, але там дуже багато різних штатів, і там я побував в 16 чи 17 різних штатах, від Нью-Йорку до Гаваїв, до Флориди, до різних. Там дуже-дуже неймовірно круто, але те, що мені запам'яталося, це, звичайно, моя поїздка до Коста-Ріки, де я виступав через, мене наняла одна агенція, я там виступав, в Канаді, я виступав в Південній Кореї, де, до речі, я був, в Європі, в Парижі. Дуже-дуже мені подобається подорожувати і просто ділитися музикою, тому що завжди, де б ти не був, музика завжди цінується людьми і музика завжди потрібна. Ну, і музика потрібна слухачам Буковинської хвилі. Давай ми зробимо музичну перерву. Навіть я на відео буду знімати. Бо там, дорогі слухачі Буковинської хвилі, в нас сьогодні ексклюзивно Костя Вайлон, він зіграє композицію «Білі Джін». Так, лише хотів вам попередити, що це є композиція «Білі Джін», яку я записав своїм гуртом.
гуртом американським, який називається Positive Vibes. І кому цікаво послухати цю композицію і ще декілька, в мене є цілий альбом, який я з ними записав. Тому шукайте мене всюди, на всіх платформах, Костя Violin, і слухайте мій новий альбом Blessed. Технічно, зараз ти себе чуєш good, не треба, може, трошки більше все. Все супер. Тоді запускаємося, слухаємо Костя Violin, у нас грає Billie Jean просто зараз. Thank you.
Браво! Це Костя Лукінюк у нас зараз у гостях сьогодні. Я не знаю, але що ти маєш зробити завтра, всі плани свої відмінити, бо це... Слухай, можна плакати від... От... Радості? Можна. Так, я просто стримувалась, але всередині от буря, безумія, я не знаю. Дякую, ну, це просто... Слухай, я знаю, що ти вже 100 разів, мільйон разів чув компліменти, але дякую. Я думаю, це буде не зайве. Це, ні, це мені шикарно. Дуже приємно, мені дуже приємно. Ну і це було лише сидячи. Я як встаю, то вже цілий ураган. Костя, в нас залишається дуже мало часу. І мені дуже шкода, я сподіваюся, поки ти будеш в Чернівцях в Україні, ми ще раз зустрінемося. Давай ми ще раз запросимо всіх слухачів Буковинської хвилі на твій завтрашній виступ. Маєш зараз, ну, 1,5 хвилинки часу, запрошую всіх, побажання від тебе, давай. Супер. Всі чернівчани, всі гості міста, всіх запрошую завтра у філармонію на 17 годину. Завтра буде неймовірне Костя Violin Show. Відчуйте себе, ніби ви в Америці, ніби ви десь відпочиваєте, забудьте про всі проблеми і незгоди. Не роблять вам в житті ось, і приходьте, почильте з нами, приводьте друзів. Костя Violin Show, маю вам лише одне сказати. В мене є одне правило, те, що там немає ніяких правил. Ви можете там і співати, і танцювати тільки треба. Це обов'язково лиш заохочується і... Просто треба, щоб всі провели гарний час, так що всіх запрошую. Це було Буковинська хвиля, ранкове шоу 7:40. У нас в гостях був Костя Лукінюк, він же Костя Violin. Приходь ще обов'язково, поки будеш в Україні. Сподіваюся, що це обов'язково ще станеться. Почуємося вже в понеділок рівно 7:40. Всім па-па. Па-па.